Вітаю! Ефір телеканалу «Відкритий» продовжує прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми будемо говорити про 30-річчя від дня проголошення Декларації про державний суверенітет України. Поговоримо про основні положення та передумови. В прес-конференції бере участь Станіслав Дуб, головний спеціаліст Південно-Східного відділу Українського інституту національної пам'яті. Доброго дня! Доброго дня! Вчора Україна відзначала 30-річчя від дня проголошення Декларації про державний суверенітет. Які ж, що це за декларація, що в ній міститься, які є основні положення цієї декларації? Дякую. Декларація про державний суверенітет – це законодавчий акт, який зманіфестував, узагальнив, концентрував, матеріалізував на той момент віковічні прагнення українців мати свою власну незалежну самостійну державу. Україна кілька разів за свою історію, український народ, українська нація проголошувала незалежність. Так було і 22 січня 1918 року, коли було проголошено незалежність України нарешті в 4-му універсалі. Так було і 14 березня 1939 року, коли Карпатська Січ проголосила свою незалежність, як вказує дослідник Вахтанг Кіпіані, це була справжня незалежність, адже був і гімн ще не вмерла України, і був синьо-жовтий прапор, і всі атрибути Карпатська Січ мала як держава. Це і 30 червня 1941 року, коли Бандерівська ОУН у Львові проголосила незалежність України. Так сталося, що в період так званої перестройки, перебудови, державна влада, яка радянська окупаційна, імперська, яка була, напевне, приречена з моменту виникнення, з моменту приходу в Україну, була приречена на свою поразку, але завдяки якимось зовнішнім чинникам, завдяки природним ресурсам, тощо, це окрема тема, я розумію, вона трималася так довго. 70 років для неї це навіть дуже довго для цієї неприродної, нелюдської влади. І тому в період перебудови, уже коли крок за кроком, коли відбувається якісь на думку влади, на думку Горбачова, відбуваються якісь косметичні зміни, хотіли вони залишити так, як є, але та держава, вона не могла реформуватися, вона не була не реформована, вона не життєздатна, повторюю. Тільки щось трошки змінилося, тільки була допущена ця гласність, тільки випустили завдяки народному тиску дисидентів, і ця держава, як, здається, Ігор Рафаїлович Юхновський говорив, почала тріщати по швах. На 90-й рік, про який ми говоримо, уже були всі ознаки глибокої кризи цієї держави. Я служив в Збройних силах Радянського Союзу напередодні, то я знаю, що таке гарячі точки, коли одна радянська республіка воювала проти іншої, якийсь нонсенс, якась нісенітниця, якась дурня, вибачте. Я пам'ятаю ті часи, коли в нашому рідному місті, в Січеславі, дисиденти, які вийшли, щойно вийшли з в'язниць, той самий Іван Григорович Сокульський, коли він приходив до університету, до першого корпусу, де ви навчались, пані Наталя, і де я навчався, і ми до нього ходили, ну, може, це недолуге трошки порівняння, але як на якийсь концерт, як на якесь явище. Спочатку нам було дивно дивитися на того чоловіка, який нам говорив про незалежність, а потім він збирав сотні людей. Сотні людей. Молодь, люди середнього віку, люди творчих спеціальностей, робітники, всі проникалися, всі насичувалися оцією ідеєю поступово, крок за кроком, якої боялися, ідеєю незалежності. В 89-му році вже були створилися сили,
які врешті привели до цієї руйнації. Уже виникає в вересні Народний рух України тоді ще за перебудову, виникають інші політичні сили, відбуваються вибори до Верховної Ради Радянського Союзу, і рухівці січеславські проводять свого кандидата Сергія Конєва. Несподівано для більшості. В березні 90-го року уже, кажуть, рухівська була створена фракція, по великому рахунку не рухівська, а демократична. Склад парламенту українського тієї Верховної Ради був приблизно такий самий, як зараз. 450 чоловік повинні були набирати. І було 120 фракцій, Народна Рада називалася, демократичних сил. Був представник там із Січеславщини, теж могли демократа висунути туди. Був там представник Леопольд Іванович Табурянський. Їм, з іншого боку, з барикад, їм протистояла в той час комуністична більшість, я б сказав би консервативна, мабуть, більшість, яку називали група 239, офіційна назва «За суверенну радянську країну». Спочатку окреслилося, було помітно несприйняття одних і інших. Зрозуміло, можливо, на початку той же самий Чорновіл, той самий ті брати Горині, той самий Левко Лук'яненко, комуністів не сприймали або сприймали десь як своїх катів. Але потім завдяки координатору Ігорю Рафаїловичу Юхновську починаються перемовини, усвідомлюючи, що є якийсь спільний інтерес, тим більше в цій глибокій економічній кризі, коли дефіцит, коли, як говорив, що республіки воюють одне проти одного, коли уже коли руйнується оцей радянський табір, осінь народів 1989 року, вийшли вже зі складу Радянського Союзу, з цього соціалістичного блоку, Угорщина, Чехословаччина і Польща. Уже впав цей Берлінський мур. Уже про свою незалежність проголосила Литва. А за нею пішли далі ці прибалтійські республіки. На мою думку, уже багато хто оцих так званих червоних директорів, потім їх почали, оцих прихильників Кучми, нашого земляка, називати рожевими директорами, тому що вони трошки пом'якли, демократизувалися. Оці червоні директори звикли відповідати за своє підприємство, і вони, мабуть, інтуїтивно відчували, вслід за керівниками інших республік, інших підприємств, що якщо не отримати, не здобути якусь незалежність, хоч якусь, то їхні підприємства впадуть як картковий будинок. Крім того, їх підштовхувала до того постійно вулиця. Були мітинги на промислових підприємствах в Січеславі. У нашому зросійщеному, такому, може, не дуже демократичному місті рухівці збирали на своїх мітингах сотні людей, часто тисячі людей. В Західному Донбасі нашому, в Донецькій області, в Луганській області зупинялися десятки шахт. В цей час з шахтарями працювали представники Товариства української мови, і спільно виступали за відродження української культури, співпрацювала з ними Українська республіканська партія, Левко Лук'яненко зустрічався, Народний рух України за перебудову зустрічався з ними. І, забігаючи наперед, скажу, після прийняття декларації про державний суверенітет, шахтарі вимагали, аби вона стала частиною загальносоюзної конституції. Якщо буде прийнята конституція загальносоюзна, зрозуміло, що шахтарі тоді вони не насмілилися, не наважилися говорити через багато обставин, як ми знаємо, про незалежність, але якщо буде єдина держава, нова, то декларація про державний суверенітет має там бути включена і має домінувати на території України.
Крім того, на мою думку, ще такий психологічний чинник вплинув, що нарешті оця це болото зголосилися прийняти декларацію про державний суверенітет. Те, що перший секретар ЦК Компартії України Володимир Івашко, він під час роботи Верховної Ради України розпочався паралельно 28-й з'їзд КПРС. І він їде на той 28-й з'їзд КПРС, не попередивши навіть своє найближче комуністичне оточення, погоджується бути першим заступником генерального секретаря ЦК КПРС Михайла Сергійовича Горбачова. Обурені комуністи відкликають усіх депутатів, які поїхали на той делегатів на той з'їзд 28-й КПРС, і погоджуються за цих обставин на перемовини з демократичною меншістю. Розглядається в цей момент 12 законопроєктів, 12 варіантів декларації. Нарешті погоджуються на двох: президії Верховної Ради, яка була, цей документ був, мабуть, не настільки демократичним, але все рівно це вже був прогрес. І демократи запропонували багато своїх законопроєктів, але змогли проштовхнути законопроєкт пропозиції Сергія Головатого і Євгена Тимченка. Консультував демократів і взагалі Верховну Раду в той момент фахівець конституційного права Володимир Василенко, тому декларація відповідає усім оцим юридичним правовим міжнародним канонам. І все ж таки, які там основні положення? Основні положення наступні, і в цьому є і прогресивність. Коли Конституція Радянської України вслід за Конституцією СРСР проголошувала, що керівною панівною силою в СРСР є комуністична партія, то тут уже говорилося, що вся влада в Україні належить народу України. Говорилося, що є Україна є державою суверенною і національною. І влада будується на загальнолюдських цінностях. Не пріоритеті класових чи навіть там, вибачте, національних, а на пріоритеті будується все загальнолюдських цінностей. Проголошувалася можливість прийняття власної грошової одиниці, створення власних збройних сил, силових структур. Податкова система створювалася своя, банківська система. Проголошувалося, що українські солдати, мобілізовані навіть ще в радянську армію, не можуть служити за межами України. Це було зроблено під тиском комітету солдатських матерів, які вимагали, щоб такий пункт був. Нам зараз здається настільки складне життя, що ми не звертаємо уваги на якісь законодавчі акти, положення законів, коли говориться про довкілля, коли говориться про екологію. Але це суспільство постчорнобильське, після Чорнобиля, коли люди так переймалися цим, коли люди бачили цих хворих, коли цих чорнобильців було так багато, коли вони всі були, коли ми знали в родинах купу інвалідів і так далі, то Верховна Рада включає пункт в декларації про державну, про суверенітет, який проголошує зверхність України в питаннях екології і припиняє, Україна має право припинити діяльність будь-якого підприємства, яке шкодить екології. Верховна Рада на свій розсуд могла припиняти цю діяльність. Ті солдати, які служили за межами України, вони поверталися в Україну. Звичайно, це був якийсь вибух. Перед тим Росія прийняла 12 червня
свою декларацію про державний суверенітет. І це теж, в свою чергу, вплинуло на наших комуністів, що вони погодилися, стали більш такими поблажливими, поступливими. А тут прийняли інші республіки свої закони, подібні до України. Але, мабуть, порівняти можна тільки з прибалтійськими аналогічними документами. І це дійсно було проголошення незалежності. Недаремно була ще одна постанова така. Вслід була прийнята за декларацію про державний суверенітет, яка проголошувала про святкування Дня Незалежності України. І коли 16 липня 1991 року виповнилася річниця декларації про державний суверенітет, святкувала вся Україна. І рухівські, і націонал-демократи, і комуністи. Тобто це такий, можна сказати, умовно кажучи, це такий День Незалежності перший. Це День Незалежності. Чому це не незалежність? Тому що єдиний момент такий, хоч і говорилося вже про Україну, а не про РСР, не було обов'язкового пункту, що це стає частиною Конституції України. Це не стало, декларація не перетворювалася в Конституції. І тим більше зрозуміло, що, розумієте, що ще не дадуть вийти. Україні ще не дадуть вийти. Такого ніколи не бувало, аби було так просто. Леонід Макарович Кравчук, як би хто до нього не ставився, він характеризуючи, що ж це за документ, він говорить наступне. Він говорить, що декларація про державний суверенітет, вона проголосила акт державної незалежності 24 серпня 1991 року. Він визначив незалежність, а 1 грудня на загальнодержавному референдумі ми затвердили цю вже незалежність. Мені подобається, що таке декларація про державний суверенітет. Мені подобається як історику визначення мого вчителя. Він у мене викладав, зараз працює за кордоном. Сергій Плохий в своїй монографії «Кінець імперій» він дає таке визначення суверенітету і незалежності, порівнює їх, чим вони відрізняються. Суверенітет, декларація про державний суверенітет, вона віддавала пріоритет українському законодавству перед загальносоюзним. А акт проголошення незалежності 24 серпня 1991 року, він виводив законодавство СРСР з правового поля в Україні. Все. Законодавство в СРСР уже не діяло. Ось яка відмінність. Я зрозуміла. Дякую вам дуже за те, що ви до нас завітали. Час нашого ефіру підходить до кінця. Дуже, на жаль, мало, щоб розібратися в цій темі. Тим не менш, з того всього, що ви сказали, хочеться тільки нашим телеглядачам сказати, що вчіть нашу історію і пам'ятайте, що все ж таки, декларація про державний суверенітет – це не все. Потрібно, як говорив Іван Сокульський, замало бути, ще треба статись, замало статись, ще треба народитись і так далі, і так далі, і так далі. Так що відстоюйте свої права, відстоюйте свою незалежність і декларуйте своє право на вільне і гідне життя в незалежній суверенній країні Україна. Дякую вам за увагу, до побачення.